Ну, от іранські камікази, ті самі дрони, росіяни застосовують переважно вночі. Це підтверджують кілька останніх атак дронів на українські міста. Напевно, що це може бути така нова тактика розвідувальна у росіян. Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі нашого телеканалу пояснив причину таких нічних активностей шахедів. Давайте його послухаємо. Дрони використовують чому в нічний час? Тому що це унеможливлює знищення їх більш дешевими засобами, а саме стрілецькою зброєю, зенітними гарматами, також крупнокаліберними кулеметами, теж їх можливо збивати. Ну, з автомата це треба, вдачу мати, майстерність, тому що все ж таки здається, що начебто воно то влетить недалеко, не високо, але насправді з автомата дуже важко це зробити. Це випадки такі є, тому крупнокаліберні кулемети ще можливо, так, такі, які мають скорострільність високу, і дальність польоту кулі і так далі. Ну там має бути ще майстерність стрілка дуже потужна. Саме тому дрони частіше камікадзе збиваються саме зенітними ракетами, також винищувачі піднімають, щоб власне перехоплювати ці цілі. Здавалося б, простий дрон, але не так все просто. От, тому застосовують їх вночі.